Вітаю, друзі! Ну що, нарешті влада почала визнавати те, про що я казав з 2022 року. Більше того, хай не Зеленський, але очільники державних структур, інституцій почали казати правду про свої помилки. Наприклад, голова Офісу міграційної політики Василь Скобойник визнав, що рішення про закриття кордонів у 2022 році було неправильне. Він каже, тепер після відкриття кордонів перше бажання людей буде зібратися і виїхати на всяк випадок. Але він ще додає, то рішення приймалося, тому що ніхто не знав, скільки буде тривати війна, і думали, що вона довго не буде тривати. Що значить ніхто не знав? Військові казали, що війна буде довга. Я, як і багато інших експертів, які розуміли, що відбувається, розумілися на процесах, і це може легко довести, піднявши мої відео і дописи того часу, я казав, ця війна як мінімум на декілька років, як мінімум. А, до речі, після звільнення Залужного і зірваної мобілізації вона значно продовжилася. Але коли вони кажуть, що вони не знали, ну що можна сказати? Це фактично визнання того, що невігласи не змогли прорахувати ані наслідки своїх рішень, ні те, що війна буде тривалою, про що я не один, до речі, тоді казав. Але що у мене без знань і досвіду вважали, що знають все краще. Реальність показала, що це помилка. А Зеленський зі своїми друзями, звичайні дурні, які волею мудрого українського народу випадково потрапили у владу та приймали рішення на підставі рівня своїх компетенцій. Як відомо, у найскладніші часи ти ніколи не підіймешся до рівня свого очікування, а впадеш до рівня своєї реальної підготовки. Це вперше я побачив на плакаті в центрі ССО під Краматорськом. Так от, це правда. А підготовка Зеленського до посади відбувалася де? Правильно. У клубі веселих та кмітливих у Маслякова в Москві та у Коломойського на каналі 1+1. От і маємо результат тої підготовки. Але державі від цього не легше. Тому замість травневих шашликів отримали повномасштабку, бо дебіли не вірили західним розвідкам та українським військовим, а довіряли своїм хибним висновкам. Ну як там, Андрюша пообіцяв Вовчику. Вовчик сказав, не буде нічого, будуть тільки травневі шашлики. Давайте готуватися до них. Як підготувалися? Всі пам'ятають. До речі, згідно закону України, президент повинен ввести військовий стан у разі загрози повномасштабного вторгнення. Якщо він це не робить, це злосне порушення закону. Це так, для розуміння, що чекає Володимира Олександровича, бо він цього дуже не хоче. До чого це призвело, все ми бачимо, але це ще не вся шкода, яка ним та його посіпаками заподіяна державі. Абсолютно правий голова Офісу міграційної політики Василь Скобойник, коли каже про загрозу великого масового виїзду українців після відкриття кордонів. До речі, це зробив Зеленський, Єрмак, Стефанчук, Шмигаль і всі, хто узгодили те рішення. Дурні у влади – запорука дурних рішень, але також і запорука неймовірної корупційної схеми, яка допомогла збагатитися на декілька мільярдів тим, хто контролював кордон і приймав рішення дозволяти чи не дозволяти виїжджати, а також фактично організовував ту схему по виїзду. Британці публікували, що це принесло в кишені тих людей, які запровадили ці схеми, від 8 до 10 мільярдів доларів. Це так, для розуміння. До речі, рішення зірвати мобілізацію та толерантно ставитись до фальсифікації – це теж хибне рішення. І не лише воно. До чого і воно призвело, ми всі бачимо. І це добре, що представники влади почали визнавати свої помилки. Погано, що після визнання немає виправлення помилок. І це веде до ще більшої кількості проблем. Поясню, про що йде мова. Наприклад, у військових є така приказка. Скільки разів змовчав, стільки не пошкодував. Скільки не відкрив ти рота, стільки зайвої інформації ти не розповів. І більше того, ворог про неї не дізнався. Про що йде мова і про що варто сказати, це про те, що
Це треба запам'ятати Зеленському, бо кожен раз, коли він відкриває рота, він створює, ну не кожен, але дуже часто створює проблеми. І проблема полягає в тому, що коли спецслужби доповідають результати своєї діяльності за межами України, то крім президента, ну і ще декілька інших людей, які мають допуск, всім іншим нічого не треба знати. Але чомусь це навпаки. Всі ЗМІ просто в екстазі пишуть новину, яку повідомив Зеленський. При тому публічно. Ну він же не приховує, а вони підігрують йому, щоб попіарити трохи. Виконувач обов'язків голови СБУ генерал-майор Євгеній Хмара доповів про далекобійну активність проти російської нафтових гаманців. Генерал-майор Євген Хмара доповів це Зеленському. Все. Він не вийшов в публічну площину. До речі, велика повага. Людина не піариться, взагалі не дає інтерв'ю, працює. І, схоже, ефективно працює. Це традиція західних спецслужб. Ну, наприклад, ми всі звикли, що у нас очільники спецслужб дають одне інтерв'ю за іншим, одне за іншим. Щось я не бачив такого від очільників Мосаду, від очільників ЦРУ, від очільників Мі-6. Це українська традиція. Бо шоумени привели з собою піар. Але після цієї заяви Зеленський виходить і каже: я вдячний воїнам за влучність, російська війна не повинна отримувати додаткових ресурсів від геополітичної ситуації, а таких кризових нафтових цін. Ну, супер, все зробив. Вдячність – це нормально, але це ж було для воїнів, не для кого більше, не для преси, а навіть не треба було це для народу України. Така специфіка діяльності. Бо потім починається відповідь з боку ворогів. Точкові удари по будівлях СБУ, інформаційна війна з психологічними аспектами і практичними ударами, загиблі, поранені, адресні замовні вбивства, кожен раз піар призводить до трагедій і людських втрат. Але схоже, як і в тих попередніх історіях, що я казав, що у мене не можуть зробити висновки. А і не тільки Зеленський. Ті, кого він привів, роблять так само. Наприклад, міністр оборони розповідає, у нас є неймовірно чудові дрони для боротьби з ворожими шахедами. Супер. І це робиться на тлі тих подій, коли дрони прилітають до Одеси, Запоріжжя, Дніпра, Львова, Івано-Франківська, Києва. В той же день ти або, не знаю, трусики надягни, або хрестик зніми. Бо це дивна ситуація. Це кого? Ворога вводять в оману? Чи брешуть українському народу, кажучи про одне, а вони бачать, що відбувається? Ну, я не можу зрозуміти. А якщо у нас є такі чудові дрони до боротьби з ворожими дронами, які є чудові показники, то де результат? Ну, треба ж про це казати. Ви спочатку, або це тільки теорія, як дуже часто у нас люблять казати, що от ми 3000 ракет зробимо, а потім не роблять. Ви зробіть і покажіть, тоді будемо говорити. Або, якщо в Києві відбудеться блекаут, Москва теж буде в блекауті. Ну, так може спочатку ви все ж таки зробите цей блекаут, а потім скажете, це відповідь на те, що відбулося. Ні, шоумени хочуть виключно піару і нічого іншого, і не вміють. Не вміють нічого іншого. І це найпоганіше. І головне, при всьому цьому, при піарі, при тому, що ми спостерігаємо, є велика проблема. Слова підміняють справи, але ж порожніми заявами не можна перемогти ворога. І більше того, коли Зеленський каже, на сьогоднішні атаки РФ ми обов'язково відповімо, то я соромлюсь запитати, а відповідь буде така сама, як на блекаут в Києві, і робити будуть це 3000 ракет, які обіцяв Зеленський випустити до кінця 25-го року. Ну, просто дуже цікаво. Хоча ми всі знаємо відповідь. Тут головне все ж таки, по-перше, закрити рота і почати робити. Так, це порада Зеленському і його оточенню, його міністрам, його представникам у владі, його слугам. А друге, не обіцяти те, що виконано не буде. І закрити рота, щоб не підставляти всіх інших. А ще приймати рішення на підставі не своїх хибних уявлень, а на підставі висновок і порад експертів. Бажано не з квартал 95, а профільних. От тоді будуть кардинальні зміни, і тоді Зеленський зможе знову говорити про перемогу.
бо зараз він щось це слово взагалі забув. Дякую вам. Дякую, що подивилися, що підписалися, що поставили вподобайку, що прокоментували і поширили відео. Окрема подяка за те, що ви не забуваєте бути активними. Але головне, підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Всіляко приєднуйтесь до ЗСУ. Це головне. Бо поки є ЗСУ, Україна є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнього. України не буде. Гуртуємось навколо інтересів України, а це значить гуртуємось навколо інтересів ЗСУ. І тоді у України буде майбутнє. Дякую вам. Па-па.